Воно спалюється, теплова енергія, підігріли воду, і в ту магістраль, яка вже є, пішла тепловода. Тобто на тому котлі, який є, буде менше газу. Другий варіант може бути, тобто це економіка покаже, що виробляти з цього спалювального сміття не тепло, а електричну енергію, яка буде йти в мережі міста Львова.